Вітаю всіх, хто зараз з нами в ефірі новини. Спочатку коротко про головне. У ці хвилини в галереї «Бункермузу» Тернополі відкривається виставка скульптора зі Львова Богдана Кухарського, а також у випуску про таке. Сьогодні з 14 до 19 години на фестивалі гончарів у Тернополі люди з інвалідністю ліпили вироби з глини. 27 дітей з Донеччини таборують на Тернопільщині. Сьогодні другий день відпочинку. Для таборовиків проводили майстер-клас із лялькоплетіння. Людей з інвалідністю на фестиваль «Файне місто» безкоштовно довозить соціальне таксі. Під головною сценою заходу відвели окрему зону для людей з інклюзивністю. У ці хвилини в галереї «Бункермузу» Тернополі відкривається виставка скульптора зі Львова Богдана Кухарського. Там перебуває наш кореспондент Світлана Шумна. Вона з нами на зв'язку. Вітаю вас! За кілька хвилин в галереї «Бункермуз» відкриється виставка Богдана Кухарського. Так. Він наш земляк, народився в Тернополі. Так, і жив до 5 років. Так. Від 0 до 5. А зараз у Львові? Ну, так, приїхали там до Львова батьки раніше ще. Я не пам'ятаю. Виставка називається «Пошук». Що шукає? Пошук, а я, коли готував проект, думав над назвою, щоб підготувати назву. Може вона бути банальна, якби так там багато хто з ринка. Не називай «Пошук», бо ми там радилися з товаришами, бо тут занадто плоско. Ну, я подумав і вирішив, хай буде «Пошук», бо всі роботи, які представлені, це роботи, в яких я шукав. Крапка, якось так. Це експериментальні роботи, яких матеріал мені диктував сам, що я маю робити. Не я управляв матеріалом і робив те, що мені цікаво, а матеріал, можна сказати, мною керувався. Матеріали різні. Дерево, метал, кераміка? Кераміка небагато, метал – дерево, в більшості – дерево. І ще зараз нове відкрив для себе – це смола. Бітумна, звичайна, будівельна смола. Що найбільше затягує? Який матеріал? Напевно, дерево. Дерево найбільше таке, мені якось воно найбільш приємне. Кераміка може на другому місці стоїть. Раніше було навпаки. Раніше кераміка, потім дерево. Метал вже на сьогодні. Метал деколи вимагає багато роботи, деколи своя специфіка обробки. Скільки робіт сьогодні? Скільки скульптур? Я навіть не рахував. Можемо перерахувати. Близько 10. Близько 10. Зрозуміло. Чому саме такі постмодерної екзистенційні скульптури? То ваше внутрішнє бачення? Я тут ні до чого. Це моє бачення. То я роблю, а там хто думає. Ну, а як створюєте? Сняться, находить, читаєте якийсь твір, асоціації з життям? По-різному. В більшості я казав, що це матеріал диктує. Тобто, не знаю, там, наприклад, самий автопортрет висить. Було полотно, майстерні висіло полотно, і я думаю, що ж на ньому зобразити. Ну, просто біле, ну там не біле, в даному випадку. Просто до нього підійшов, якраз сонце, бо в мене вікна на західну сторону виходить. Я підійшов до нього і бачу мій трафарет силуета. Я просто взяв, відмазав і все. Ну, якось так, не замисловато, не знаю, як це по-українськи. Я не сильно напружився, щоб щось створити. Там, ми сьогодні почуємо, що скажуть глядачі на твори Богдана Кухарського. Нагадую, за кілька хвилин в галереї «Бункермуз» відкриється його виставка скульптур. Спеціально для наших новин Світлана Шумна, Богдан Кухарський. Запрошую. Світлано, дякуємо за інформацію і більше про виставку розкажемо у наступному випуску. Сьогодні з 14 до 19 години на фестивалі гончарів у Тернополі люди з інвалідністю ліпили глечики та іграшки-свищики у формі трипільських зозулиць. Глиняні вироби, які зліпили під час майстер-класів, гончарі випалили у печі і пороздавали учасникам. Я тут перший раз, мені дуже подобається, непогано, але може бути. Майстер-клас провів гончар із Чернігівщини Олег Луцук. Чоловік працює з глиною 5-й рік, розповідає, ліпити свищики просто. З глини робиться невеликий шар, а далі все залежить від уяви.
Це такий суто традиційний інструмент, це зазулицю ми ліпили трипільську. Вона виготовляється досить просто і людям за межними можливостями це якось більш доступно, скажімо так. Ви бачили, всі впоралися, наче всіх вийшло, навіть створили таку невеличку ансамблю. Я сподіваюся, після випалу вони почнуть гастролювати спочатку в Тернополі, далі Європа. Також сьогодні протягом дня підсушували двометровий глечик, який 30 майстрів з України та Білорусі зліпили учора. На його створення витратили 360 кілограмів глини. Марія Котенко, Юрій Багрій. Новини. Завтра двометровий глечик протягом дня випалюватимуть у печі при температурі 1000 градусів. Сім дітей із Донеччини таборують на Тернопільщині. Вони беруть участь у проєкті «Україна єдина», мета якого – знайомство дітей Східної та Західної України. У таборі вони разом із школярами з Тернопільщини проведуть 14 днів. Зазначу, сьогодні другий день відпочинку, під час якого вихователі для таборуючих провели майстер-клас із лялькоплетіння. Це санаторій на Зборівщині, у якому діє табір «Україна єдина». Для дітей у таборі вихователі підготували чимало майстер-класів. Зараз діти вчаться робити ляльку-мотанку. Вихователь табору Наталія Трач пояснює дітям, як робити ляльку-мотанку. Ви зрозуміли мене? От чому хлопці зразу всі починали робити ляльку-мотанку. Світлана Прабокова з села Кременчик Донецької області каже, ляльку-мотанку робить вперше. Я ще її, звісно ж, не доробила, але вона якось така ось вийшла. Познайомилися ми дуже з багато людьми, багато вражень від першого дня. Тут класно. Коли ми їхали в автобусі, тут дуже красиво, мені сподобалася дорога, а люди дуже добрі. Перший та другий день пройшли поки не організовано, але я чекаю на дуже велике враження. Нам сказали, що ми поїдемо грати в пейнтбол, будемо їздити по Тернопільщині на цукерну фабрику, а також нас сказали, що нас відвезуть у Львів. Я дуже чекаю цієї подорожі, тому що Західна Україна, вона дуже така... Найцікавіше, так сказати. Ровесників немає. Дітям близько від 8 до 12 років, а мені 17, хочеться коло таких, як я, але немає. Ну, з ними теж можна знайти, як говориться, спільну мову. Мета проєкту «Україна єдина» – познайомити дітей зі Сходу і Заходу між собою, дати можливість спілкуватися у своєму середовищі та ознайомитися із українськими традиціями через виготовлення оберегів. Є такі діти, які вчора тільки до нас додавалися, і до них трошки ще звикаємо, між собою ще протираємося. Але я вважаю, що сумно тут нема коли бути. Результат – оздоровлення дітей. Їхній душевний спокій більше, психологічний і компетентність спілкування між дітьми, між собою, тому що вони тут познайомилися, зайвий раз вони згадали, як треба знайомитися між собою, і це все йде на користь дитині. Тарас Бурак, Юрій Багрій. Новини. До участі у проєкті відбирали дітей із малозабезпечених, багатодітних сімей, дітей бійців АТО та прифронтових зон, зазначила волонтер логістичного центру Христина Феціца. Людей з інвалідністю на територію фестивалю «Файне місто» безкоштовно довозить соціальне таксі. Під головною сценою заходу відвели окрему зону для людей з інклюзивністю. Чи скористалися вже пільгами ці категорії населення, дізнавалася Богдана Сарабун. Волонтери соціального таксі чергують на зупинках громадського транспорту поряд з палатками «Файного міста» з 12 години ранку до опівночі. Також машину можна викликати за номером. Ми працюємо з четверга, тобто вже вчора
Вчора працювали, сьогодні будемо продовж цього фестивалю. Є номер, через який можна звернутися до нас. Це все абсолютно безкоштовно для людей з обмеженими можливостями. І, тобто, може будь-хто звертатися до нас з проханнями, ми зробимо, що зможемо, допоможемо з будь-якими питаннями. Вчора практично визовів не було, сьогодні є одна людина, яка є на фестивалі вже, і треба буде її забрати в 12-й годині. Тобто, якщо будуть виклики, якщо хтось хоче замовити, то машина може під'їхати навіть додому. На фестивалі для людей з інвалідністю облаштували окремий майданчик. Це місця біля головної сцени на Підвищенні. На сьогоднішній день це було біля 5 звернень людей, які вже сьогодні будуть на цій зоні відпочивати. І ми для них вже є 5 стільців, тобто ще ми принесемо, тобто вже настраємо цей процес. Ви така зона перший раз, тому зараз дуже багато питань, які треба вирішувати швидко і дуже багато складнощів з цим. Дуже багато труднощів, в основному це з охороною та проходженням всіх пунктів, які проходять. І, ну, тобто, їх дуже багато. Тобто, там, ну, тобто, три пропускних пункти для людини з обмеженими можливостями, то сильно багато. Богдана Сарабун, Андрій Бодак, новини. У Тернополі о 12:50 на вулиці 15 квітня біля Збаразького кільця сталося ДТП. Зіткнулися машини BMW X5 та BMW 320. В одному із легкових автомобілів перебувала неповнолітня пасажирка. Її із травмами госпіталізували в дитячу обласну лікарню. Про це повідомив патрульний поліцейський Віктор Кривко. Сьогодні близько 12 години 50 хвилин на вулиці 15 квітня відбулось ДТП за участі BMW X5 та BMW 320 легковий автомобіль. За попередньою інформацією, водій BMW 320 легкового здійснив поворот ліворуч через подвійну суцільну лінію розмітки та здійснив зіткнення з автомобілем BMW X5, який рухався по зустрічній смузі. Обох водіїв госпіталізовано в медичні заклади. В автомобілі BMW 320 знаходилась пасажирка неповнолітня, якої попередньо підозра на перелом правої ноги. Неповнолітню дівчину госпіталізували в обласну дитячу лікарню, двох інших водіїв в травмпункт першої міської лікарні. Обидва водії отримали незначні легкі ушкодження. Серйозні ушкодження отримав тільки пасажир автомобіля BMW 320. Лікарі ортопедичного відділу дитячої обласної лікарні, які надавали медичну допомогу госпіталізованій пасажирці, не назвалися і не прокоментували нашій знімальній групі стан дівчини, бо батьки неповнолітньої не дали на це дозвіл. Медичний звіт про стан здоров'я учасників ДТП надійшов до управління патрульної поліції. Речник патрульної поліції Оксана Смільська повідомила, водії двох автівок отримали поверхневі забої та рани. У пасажирки BMW 320 17-річної дівчини закритий перелом правої стегневої кістки і забій внутрішніх органів. І на цьому у мене все. Наступний наш випуск о 20:40. Не пропустіть!